Інтенсивність російських штурмів в Бахмуті, яка зараз? Вона збільшується, зменшується чи стабільна останні кілька днів? На нашому відтинку флангу інтенсивність боїв істотно збільшилася в південній околиці Бахмута, Іванівське. Істотно збільшилася в останні дні. Противник намагається вийти в район так званого літачка в Бахмуті і дійти, перерізати трасу Константинівка-Бахмут. Тому постійно тривають мегаінтенсивні бої. Ну, але вони йдуть на зворотніх курсах. Кожного разу, коли противник намагається атакувати нас, ми контратакуємо противника. Щоправда, противник став використовувати дуже багато артилерії, реактивних систем залпового вогню, в тому числі важких, і авіації. Тобто авіація працює зранку до ночі ворожа. Ви сказали, що в районі літачка, я так розумію, це оцей відомий бахмутський пам'ятник Міг-17, який в центрі міста, так? Так, так. Противник намагався вийти туди, але оскільки я себе... Скільки ми перебуваємо на цій ділянці фронту, стільки противник безуспішно намагається туди вийти. Ну, але фронт вже, на жаль, просунувся достатньо близько до в'їзду в Бахмут. З боку Іванівського противник намагається атакувати, але безуспішно. Ми постійно своїми контратакувальними діями його відбиваємо, тому що противник будь-якою ціною намагається перерізати трасу Константинівка-Бахмут, щоб фактично замкнути Бахмут в кільце. З ваших слів, я так розумію, що снарядного голоду росіяни, принаймні на цій ділянці фронту, не відчувають. Бо з'являлася інформація, що вони здебільшого зараз закидають російськими трупами наші окопи, бо їм бракує техніки. А ви кажете, що збільшилася інтенсивність обстрілів і навіть авіації? Істотно збільшилася інтенсивність обстрілів і особливо авіаударів, тому що піхота противника не може подолати наших опорних вогневих пунктів. Відтак вона відкачується, запитує свою артилерію, запитує авіацію. Авіація-артилерія працює, і потім противник знову переходить до наступальних дій. І це відбувається в режимі 24/7. Десь тижня два назад я собі не уявляв, що можуть бути ще інтенсивніші бойові дії, але як виявилося, вони можуть бути. Можливо, вони мають якусь чергову дату, до якої їм наказали взяти Бахмут? Я думаю, що... Оскільки в Путіна суцільні неуспіхи, йому Бахмут дуже потрібен в пропагандистських цілях. Вже навіть не до дати, бо вже всі дати пройшли в календарі, і вагнерівці закінчуються, а мобілізовані з такою охотою йти в бій не хочуть, тому що вагнерівці йшли під загрозою розстрілу, мобілізовані несуть втрати і перестають наступати. Відповідно, просто Путіну потрібні будь-які успіхи, і тому Бахмут для нього ціль як, така сама, як Київ за три дні. Показати російському суспільству, що ті сотні тисяч росіян, які вже загинули і ще загинуть на Україні, що в цьому є хоч будь-який сенс. Тому в військовій точці зору, в тактичній, в оперативній точці зору жодного здорового глузду в тому, що Путін поклав своїх солдат більше під Бахмутом, ніж під час всієї минулорічної зимової кампанії навколо Києва, ну, очевидно, немає. А в чому тоді сенс наш утримувати Бахмут? Ми ж теж платимо за нього дорогу ціну. Інтенсивність боїв настільки велика, що очевидно, що втрати є і з нашого боку, є контужені, поранені і загиблі, на жаль. І вже багато моїх побратимів загинуло в боях за Бахмут. Але та сторона, яка обороняється, несе в рази менше втрат, ніж та сторона, яка наступає. Якщо ми хочемо звільнити всі території України, то якщо ми відступимо від Бахмута, то нам доведеться його відбивати. І тоді втрат буде більше. Тому зараз, поки є стабільний фронт, поки є стабільне постачання, поки є стабільне вивезення поранених, очевидно, що місто треба втримувати, бо воно виконує свою функцію хвилеріза російської армії. І ті 50 тисяч росіян, які загинули під Бахмутом, вони могли б сьогодні десь наступати під Києвом з півночі, зі сходу. Тому тут під Бахмутом знищується наступальний потенціал російської армії. В цьому відношенні місто виконує свою роль. А оскільки воно вже стало символічним, то і Путін намагається його взяти будь-якою ціною, не шкодуючи жодних жертв, психуючи і наносячи стратегічну поразку власній армії. Постачання наших сил стабільне, ви сказали? Наскільки воно стабільне? Чи, може, чогось бракує? Постачання стабільне. Тобто є доступ сюди зміни особового складу,
зброї, їжі, всього. Але, на жаль, ми відчували останнім часом певний брак артилерійських снарядів, певний брак набоїв. Це відчувається. Ми знаємо, що про це знають наші партнери, знає наше керівництво. Тому що кількість того, що виробляється і надається Україні, воно не відповідає тому рівню, скільки тут вистрілюється. Сьогодні противник тут неймовірну кількість своєї артилерії сконцентрував. Він має явну перевагу в артилерійському вогні. І щоб йому відповідати, щоб менше страждала наша піхота, потрібно більше артилерії, більше вогневої підтримки. В цьому є певна складність, але знову ж таки легше утримувати позиції в захищених, в міських боях, ніж утримувати їх, умовно кажучи, в чистому полі.